Зимові збори 2022. Після канікул футбольна команда «Дніпро-1» провела перше тренування. Хлопці з новими силами готові боротись за сходинки української прем'єр-ліги. До того ж, у складі нові гравці, які мають допомогти команді в цьому. Подробиці далі від нашого Олександра Тущенка. Спочатку спільний забіг після довгої відпустки. Гравці «Дніпро-1» відпочили та готові до бою. Все супер, настроєння отличне, всі хлопці доволі, що нарешті ми зібралися. Останнім для дніпрян минулого року був матч 18-го туру української прем'єр-ліги. Тоді наших хлопців у себе вдома приймав Маріуполь. «Дніпро-1» переміг та закріпився на третій сходинці. Та на лаврах хлопці не спочивали. Одразу ж після нового року стали до роботи. У нас була індивідуальна програма. Ми бігали після нового року всі хлопці. Тому фізично, думаю, чуть слабіше стали. Ну, для цього збору є, щоб підготуватися. Для «Дніпра-1» 2022 розпочався з позитиву. Після того, як до «Динамо» повернувся Владислав Дубінчак з оренди «Дніпра», команда знайшла йому дві сильні заміни. Марк Гуаль перейшов з клубу «Севілья Атлетіко», а Роман Вантух – з Олександрії. З останнім тиждень тому розмовляв головний тренер дніпрян Ігор Йовичевич. Він до мене позвонив буквально неділю назад і зразу ж запитав, чи є в мене бажання і чи я голодний. Головний критерій, який задовольнив Романа Вантуха, за словами головного тренера команди, філософія команди. Невеликого росту, вибуховий, вміє грати в футбол, інтелігентний, має інтелект футбольний. Думаю, що справиться з вимогами, які ми маємо перед собою, з філософією, з стилю гри, які ми маємо. Хлопці вже встигли роззнайомитись на першому в 2022 році зборі. Ми їх попривітували в команді. Звісно, Вантуху, він наслышан про команду, у нього є друзі, знайомі. Я думаю, йому буде чуть легше, але ми обов'язково допоможемо і одному, і второму, як можна швидше адаптуватися в команді. Після сьогоднішнього тренування хлопці мають поїхати на збори до Туреччини. Протягом 13 днів демонструватимуть, на що здатні. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».